Я розумію, що це була корупція. І отримали відповідь таку, що нас просто порвуть, не сунтеся. Ритуальна мафія версус українські ветерани. Ритуальна мафія версус загиблі і родичі загиблих. Ритуальна мафія і київська влада. Про це говоримо сьогодні. Те, що ми покажемо, вас вразить. Бо це просто треш, як ритуальні фірми, особливо із красивезною назвою антикомуністичною і антиколонізаторською Пьотр Великий, окупували більшу частину моргів і частину крематорій, відтяпавши їхні фізично ресурси, де можна було би ховати із честю загиблих воїнів. Про все це в нашому випуску. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Є таке державне підприємство, називається спецкомбінат. Це таке державне підприємство, яке надає послуги ритуального характеру. Цю посаду створили для того, щоб військовим похованням в столиці займався саме військовий. І є така людина, напевно, ви колись бачили Олександра Скорика, позивний Онікс, це захисник Азовсталі, який зараз курує цю тему від КМДА. Одразу скажу респект КМДА за те, що ветерани і значна частина із них мої близькі друзі, тому я прекрасно розумію, як, де і чому вони працюють, що КМДА їх долучило. Це дуже правильна історія, тому не тільки державні органи влади, але й бізнеси робіть висновки і підтримуйте ветеранів, надаючи їм робочі місця. Так от, Саша зараз керує 27 ділянками, цвинтарями по Києву. І замість того, щоб реформувати, розширювати, надавати нові якісь послуги, аби з честю і з гідністю тримати пам'ять військових і ховати їх з почестями, знаєте, чим Саша займається? Він воює з цвинтарною мафією. Як це працює? Зараз розкажу. І отримали відповідь таку, що нас просто порвуть, не сунтеся. І дійшло вже просто до того, що дані люди телефонують безпосередньо там моїм колишнім командирам, з якими колись мені доводилось служити, і вже навіть шукають підтримку в певних от командирів, я не буду називати їхнього там позивного і прізвища, для того, щоб вони повпливали на своїх ветеранів і трішки їх приглушили, щоб вони там ніде не відсвічували. Отже, друзі, зараз Онікс активно займається боротьбою із цвинтарною мафією, бо для деяких поховання військових стало неабияким вигідним бізнесом. Вони знають, що сім'я отримує 15 мільйонів компенсації, тому намагаються витягнути з них якомога більше. Чим більше смертей, тим більше прибутків. Онікс каже, що деякі ФОПи монополізували ринок ритуальних послуг у Києві. Комунальне підприємство, в якому він працює, проводить одне із 10 поховань. Решту забирають приватні компанії. Родичі вгорі готові на все, а ціни просто шокують. Колишній боєць Азову пояснює, коли помирає людина, медики чи поліція передають інформацію приватним агентствам, які одразу телефонують і пропонують послуги. Тобто, щойно гине боєць, його дані, так би мовити, зливають для найбільшого заробітку на родичах. Вони швидко оцінюють фінансовий стан родини, ці агенції, і виставляють відповідний рахунок від 20 до 120 тисяч гривень. Я поспілкувалася із Оніксом, аби ви почули від нього самого, що відбувається нині в українській столиці. Далі без коментарів. Головна проблема, що даний морг, в ньому знаходиться у відповідності до його архітектури і будівництва два похоронних зала, через які йде, мала плануватися видача тіл померлих. Але з 2005 року один похоронний зал займає приватний бізнес. Угу. Він його займає по теперішній час, і в 2020 році було продовження даного договору оренди по 2040-й. І таким чином ми маємо ситуацію, що в цьому похоронному залі відбувається безпосередня торгівля різною там похоронною атрибутикою, при тому, що в країні йде вже третій рік повномасштабна війна, і замість того,
щоб через цей зал видавати тіла загиблих воїнів і просто громадян України. Він не працює, і все навантаження йде через один зал. Так як тіла починають видаватися кожного дня з 13:00 години, то там створюється досить велика черга, тому що видача тіл – це якби, ну, не такий швидкий процес, він досить довготривалий. Також тіла не видаються в суботу і в неділю, і в понеділок там, як правило, відбуваються великі черги, тому що там може бути від 20 до 30 тіл на видачу, і просто приїжджають люди, забирають ці тіла в порядку черги. І також, на жаль, через цей зал видають тіла загиблих воїнів, приїжджають побратими з різних напрямків і просто очікують в автобусах, коли вони отримають тіло свого загиблого. Ну, ми вважаємо, що це неприйнятна ситуація. Ветеран «Онікс» написав заяви щодо перевірок таких ФОПів до міського голови, голови військової адміністрації, також у прокуратуру. Олександру вже погрожували, писали повідомлення та передавали на словах. Збав оберти, не сунься, якщо хочеш жити. А тепер конкретика. Знайомтеся. Ландер Алла Петрівна та її компанія із красномовною назвою «Пьотр Великий». Саме вони, за словами журналістів, захопили всі ринки погребальних послуг у Києві та області. Ландер повністю захопила ринок похоронних послуг в Київській області. Згідно з даними ЗМІ, фірми Ландер неодноразово звинувачували у використанні монопольного положення. На ПП «Петро Великий» скаржилися, що воно орендує приміщення майже усіх лікарнях та моргах Києва. Це зробило Аллу Ландер вкрай заможною людиною ще в період епідемії ковіду. В розпал пандемії фірма «Пьотр Великий» вступила у змову майже з усіма лікарнями Київської області. Фірма за безцінь орендувала приміщення в лікарнях і моргах, а деякі медпрацівники цих закладів за винагороду рекомендували родичам померлих звертатися саме до Петра Великого. Також, як писала Радіо Свобода, тоді київський крематорій приймав так звані ковідні тіла, тільки якщо їх доставляли катафалками Алли Ландер. При цьому за ці та супутні послуги фірма вимагала нечувані 25-30 тисяч гривень, хоча тоді поховання і кремація коштували від 8 до 10. Хто ця пані Алла Ландер, друзі? Вона входила до партії регіонів на місцевому рівні та була активісткою цієї політсили. Зараз заробляє на похованнях військових. А ті підрозділи правоохоронних органів, які її кришують, намагаються закрити рота військовим, що вступають проти цвинтарної мафії. Даний ФОП, Петр Великий, як він називається, декомунізація їх не стосується. Він от як був там з 90-го, там, 7-го чи 4-го року Петр Великий, так він по сьогоднішній день і залишається. Річ у тім, що дійсно вони, маючи певні, я так розумію, корупційні зв'язки, можливо, політичні зв'язки, тому інше, в місті Києві мають 12 приміщень, які безпосередньо знаходяться в кожному морзі. Наприклад, це, як я вже сказав, вони віджали похоронний зал, він же зал для видачі тіл на вулиці Оранжереній в місті Києві. Вони мають два приміщення – одне в моргу, біля моргу, в головному військовому шпиталі міста Києві. І там кожна поліклініка номер 4, 6, 8, де є морг, вони теж там мають відповідне своє приміщення. Ну, а це все Петр Великий, чи це... Це Петр Великий, так. Це все вони? Так, да. Це все вони, Олександре. Тобто це 12 місць фактично, і про Гайка да. Мені теж про це розповідала. Тобто це все одна контора. А хто їх кришує? От що ви спостерігали? Ваша думка суб'єктивна. На жаль, як я бачу, це... Шевченківське головне управління міста Києва здійснює безпосередньо, відстоює їхні інтереси, тому що вони перешкоджають законній діяльності комунального підприємства «Лук'янівський заповідник», де працюють наші ветерани. Вони безпосередньо порушили кримінальну справу відносно даного заповідника, тому що ветерани хотіли відновити роботу МАФа, яка знаходиться на території даного комунального підприємства і має продавати у відповідності до свого статуту ритуальну атрибутику. Вони перешкоджають,
порушили кримінальну справу за якесь там самоуправство, незаконний демонтаж МАФа і тому подібне. Хоча цей МАФ знаходився в згореному стані приблизно десь 2,5-3 роки, вже як він так стояв. А що говорить влада міста, ну, зокрема Шевченківського району? Якщо ви там представляєте КМДА, то логічно, що ви представники КМДА фактично. Маєте можливість, ну, якби впливати на все це, ну і говорити з людьми, які є у керівництва Шевченківського району, зокрема. Ну, безпосередньо у нас зараз дуже напружені стосунки з головним управлінням Шевченківського району Нацполіції, тому що вони погрожували нашому ветерану, що по другому колу його мобілізують. Якщо треба, вони позбавлять його волі на 3 доби і більше, і як мінімум вони притягнуть його до кримінальної відповідальності, знайдуть за що. І в принципі, як я бачу, ці справи, які вони породили, і зараз там вже є, якщо не помиляюсь, чи то 2, чи то 3 кримінальні справи відносно даного комунального підприємства «Лук'янівський заповідник», то, в принципі, вони, як би можна сказати, в даному випадку своє слово стримали. Це, за це їм респект, що вони сказали, вони як би роблять. Да, тут вони не відхиляються від своїх слів, все чітко. Тобто поліція фактично кришує ритуальний бізнес, я вас правильно розумію? Да. Вони безпосередньо, коли були на місці події, розпитували наших ветеранів, яка мета демонтажу даного МАФа, навіщо ви це робите, ну ви ж тут будете ставити новий МАФ, і ви ж будете торгувати. От вони якби розуміють чітко, що хоче комунальне підприємство, і при цьому чітко відстоюють інтереси конкурентів. Тому що річ у тім, що дане комунальне підприємство, Лук'янівський заповідник, воно знаходиться прямо навпроти морга на оранжереї. І так, як там вже є безпосередньо 2 приватних ФОПа, які надають ритуальні послуги, їм абсолютно невигідно, щоб комунальне підприємство відкривало свій МАФ і, так сказати, в здоровій конкуренції за рахунок там ціни пропонувало свої ритуальні послуги. Тому я так розумію, що вони пішли по такому шляху, як просто через силовий метод впливати на відновлення даного МАФа на комунальному підприємстві за рахунок порушення кримінальних справ. Також мені теж достеменно відомо, що відносно даного приватного підприємця ритуальних послуг Петр Великий, здається, в 2020 році було подано 6 цивільних позовів. Ці цивільні позови подавав фонд Держмайна міста Києва. І, на жаль, він їх програв. Подавали з метою оскарження даних договорів оренди, що вони є незаконними, але вони їх програли, ну, я так розумію, напевно, були на те певні причини. Чому вони програли? Хоча, ну, причини, я розумію, що це була корупція безпосередньо. Звернення до правоохоронців і державних органів влади ветерани зробили колективно. Послухайте це звернення. Внутрішній ворог такий же сильний, як і зовнішній. Але замість зброї він використовує корупційні зв'язки, гроші та владу. Охоронна мафія встановила монополію в ритуальному ринку міста Києва. Я Марушенко Олександр, позивний Клаус. Мені 8 років, 7 з яких я віддав в захисту батьківщини. Та був комісований за пораненням. Отримав статус інваліда війни. Зараз я обіймаю посаду заступника директора Лук'янського державного історико-меморіального заповідника, прагнувши налагодити роботу комунального магазину ритуальної атрибутики, зіштовхнувся з шаленим супротивом охоронної мафії, яку кришує Шевченківське управління поліції. Особисто мені працівники поліції погрожували повторну мобілізацію або триманням під вартою, якщо буде відновлена робота ритуального магазину, який ставить їм конкуренцію. Та щоб відбілити свою репутацію, пані Алла, схоже, вкидає величезні гроші. Патріарх Філарет наградил волонтера Аллу Лапу.
Іландар орденом Святого Ніколая Чудотворця. Цю статтю опублікувала, до речі, на Обозрівателі. Знаючи розцінки на публікацію замовних новин на цьому сайті, вони сягають приблизно від 30 тисяч гривень. Припускаю, що пані Алла зі своїми статками могла собі таке дозволити. Ну і вишенька на торті, друзі. Пані Алла в ефірі телемарафону на 1+1 як президентка благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія». Розповідає про добрі справи, благодійний аукціон, який влаштували для допомоги ЗСУ, і до якого долучився навіть Валерій Залужний і Кирило Буданов. Що ж, збори на військових – це добре. А що ж про заробітки на загиблих? Алло. А наше завдання, наша місія, даже всіх, кожного українця, кожного благодійного фонду – це рятування життя. Це наша місія, щоб вони повернулися додому живими. Тепер про морг, друзі. Занедбаний, недофінансований, страшний, ніби якесь, знаєте, пекло на землі, в яке потрапляють родичі, і так вже всі знівечені морально від того, що їм доведеться ховати рідну людину. Морги Києва, уявляю, як в Україні, напишіть в коментарях, вони залишаються якимось місцем, де, пофіг вже, людина померла, то що ж, нащо там щось оздоблювати, щось рішати. Зверніть увагу, як виглядає податкова, як виглядає митна служба і офіси різних інших доходних місць у Києві. І як виглядають місця, де родичі забирають тіла полеглих героїв, які дозволяють цим панам робити ремонти і жити на широку ногу. Бо не вони воюють. Воюють ті, з ким прощаються рідні у морзі. Олена Толкачова, неймовірно крута жінка, яку ви знали ще по патронажці Азову. Гайка нині завідує і Азовом, і Третьою штурмовою. І також фондом під назвою Азов Енджелс. Гайка і інші представники патронажної служби і волонтери щодня стикаються із питаннями поховання, щодня стикаються із питанням прощання в моргах, крематоріях. До речі, про крематорії ми вам показували матеріал, і дякую Віталію Кличку за те, що ситуація там покращилася, київському крематорію поміняли бруківку, бо, уявіть собі, несуть труну з тілом загиблого воїна і спотикаються люди, які несуть цю труну. Це жесть. Стало краще. Так от, подивіться від Гайки матеріал про морг. Київський морг, де забирають тіла рідні полеглих українських воїнів. Сюди, на київські СМЕ, досі привозять тіла тих, кого знайшли на окупованих територіях і передали нам наші вороги. Так само тут знаходяться тіла неопізнаних, які чекають співпадіння ДНК-експертизи. Проблема заключається в тому, що вже третій рік війни нічого не змінюється в плані облаштування моргу, в плані облаштування умов, в яких працюють судово-медичні експерти. Не змінюється порядок взагалі видачі тіл, не змінюються умови зберігання тіл. Ми дуже багато разів зверталися до МОЗ з проханням вирішити проблему саме цього моргу, тому що тут немає стаціонарного холодильника, тут все дуже занедбано, а тут немає місця окремого для військових, де б вони могли попрощатися з побратимами. А все відбувається в маленькому залі. Саме страшне це те, що в цьому залі відбуваються і прощання, і опізнання. Це величезне навантаження на морг, на співробітників. Знову наголошуємо на тому, що так само це навантаження на холодильні установки, які працюють вже третій рік поспіль без зупинки. Ми їх постійно ремонтуємо. Уже стільки, скільки приходили сюди ремонтники, казали, що не бачать, що там ремонтувати. Вони пропонують повністю замінити ці установки. Але, на жаль, на це вже немає коштів. Все треба шукати, все треба випрашувати. Котрий раз звертаюся до МОЗ з проханням, будь ласка, зверніть увагу на Київський центральний відділ судово-медичної експертизи. Ця тема мене дуже сильно зачепила, бо я маю особистісну історію. І те, що я побачила 2 роки тому, навіть вже більше, 2,5, у київському
морзі мене просто вразило. Я прийшла на прощання із полеглим другом дитинства, військовим Костю Оверко. Все дитинство в Запоріжжі наші мами товаришували, і ми з Костю, ясно, що теж. І Костя загинув на лікарняному ліжку внаслідок поранення, яке він отримав. От уявіть собі, київський морг на вулиці Оранжерейна, занедбаний до такого стану, що мені здається, будь-який іржавий завод десь на території Донецької області, який за роки окупації вже кінцево вмер, так оцей морг вже давно вмер, але йому сказали, що треба працювати. Жахлива, смердюча від іржі, від відсутності будь-якого ремонту місцина, але поруч з якою є ритуальна крамничка, яку там розмістив? Ні. Не представник КМДА і представник ветеранської служби в рамках КМДА. Там розмістив це приватний бізнес, якому поліція ні чорта не робить. Чому? Ну, здогадайтеся самі, напишіть в коментарях. Коли я все це побачила, весь цей треш, жах, ці пошарпані стіни, гній, хамство, з яким видають тіло. Чекайте, чекайте. І люди по дню там стоять і чекають, поки те тіло видадуть. Люди, яких і так горе. Все це робиться з такою якоюсь огидою і презирством. Сумне було видовище. Я довго не могла оговтатись від того, що побачила. Але це щоденна практика, ви маєте розуміти. Щодня таке там відбувається. Ніхто то не ремонтує. Всім просто начхати. Я дуже сподіваюся, що цей матеріал подивляться у Кабміні. Я дуже сподіваюся, що цей матеріал подивляться особливо в Національній поліції, в антимонопольному комітеті і подивляться в Міністерстві у справах ветеранів і зроблять свої висновки. Напишіть в коментарях, друзі, що думаєте. Я вас обіймаю. Слава Україні, слава силам оборони. Дякую всім вам за довіру. Ну, а захисникам України величезна дяка за те, що ми... За те, що ми маємо можливість зараз працювати і жити у вільній країні, поки ви за нас воюєте. Наша задача – воювати тут за вас в інших напрямках. І ми будемо це робити. Тримаємося, друзі. Подивіться інші відео на нашому каналі. В описі до цього ви знайдете всі способи нам допомогти. До зустрічі!